Всім привіт! Давно хотів записати це відео, так що всім тим, хто має американку, відповідно 99% з цих американок були биті, куплені на Копарті чи на іншому акціоні, вони є в чорному списку і в більшій половині з них немає сертифікатів. Це відео для вас. Якщо у вас європейка, не бита, не крашена і теж не була в жодних ДТП і не є в чорному списку, це відео не для вас. Але якщо європейки теж зараз возять багато з Європи легко битих і так далі, але теж які можуть трапити до чорного списку, до цього Unsupported Cars, для вас це теж буде відео цікаве. Кому не для вас це відео, ставте лайк, що я зберіг ваш час. Підписуйтесь на канал і незабаром будуть ще багато різних відео про електромобілі, про тести їх і інші різні відео, зв'язані з електромобілями. А тепер переходимо до суті. Так як я й сказав раніше, я хотів записати вже давно це відео, тому що кожного дня по одному, по два моїх знайомих в Фейсбуку і просто там в різні месенджери пишуть одне й те саме питання. Слухай, Сергій, купив американку, відновив, але тепер питання з сертифікатами. Слухай, купив американку, щось там довго стояла, більше там півроку не була включена, була офлайн, пропали сертифікати. Що робити, як робити, куди їхати? Раніше, якщо ви на моєму каналі подивитесь відео, я вам підлінкую його зверху, чи тут. Я розказував, що сертифікати можна зробити в Варшаві, можна зробити там в інших місцях. Зараз ситуація трішки помінялася, і я кожному це все розказував, то я краще зараз запишу відео, щоб ви все це змогли просто розуміти і як в даному випадку робити. До війни 2 роки тому назад я сам забирав в Україні автомобілі по всій Україні. Я був і в Львові, і в Києві, і в Харкові, і навіть Дніпропетровській, в Одесі 2 рази забирав автомобілі у клієнтів, возив їх на сервіс Варшави, робили сертифікати, завозив автомобіль клієнту назад. Зараз, на жаль, це для мене неможливо. Але є знайомі, які возять автомобілі, питань немає в цьому, тільки змінилося наступне. Ще в одному відео, підлінкую його тут, я казав, що появився новий протокол в офіційний в Теслі, що Model 3 і Model S навіть в чорного списку Unsupported після проходження додаткового тесту, High Voltage, не High Voltage тест, а тільки там якось він і по-інакшому називається, відео ви це можете побачити, що відновлюють і включають не тільки сертифікати, а ще і суперчарджер включають. Це було дійсно новина цікава. Дійсно багато європейських тесел, як виявилося, бо я в відео казав, як ви бачили або побачите зараз, що камера перестала працювати, далі записую на телефон. Відповідно, так я і сказав, все, якщо це американська версія, то тільки в Америці Unsupported Cars і з чорного списку Model S і Model 3 можуть включити знову після перевірки відповідної суперчарджер, а в Європі тільки на європейки. Так як я в тому відео і сказав, потім у коментарях під ним написав. Підтвердження отримав від працівника Тесли, що можна і на американки приїжджати на європейські сервіси, але, на жаль, перший же ж поїхав і після того, як йому відмовили, сказали, що, на жаль, ні. На жаль, тільки це працює для європейок на європейському ринку. А тепер до головного, до того меседжа, який хотів сказати, який всім розказував буквально кожного дня по одному, по двом людям. На жаль, вже цілий рік варшавський офіційний сервіс Tesla не приймає взагалі на жодні роботи американські Тесли. Тобто всі автомобілі, які з Тесли, неважливо, навіть якщо вона була нова куплена і не є в чорному списку, таких може одна на тисячу, не приймають
їх. Причина дуже проста. Перше, згідно політики Тесла, вони мають повне право не приймати unsupported cars до себе. Тому і Берлін, як я ще там працював, не приймав, я це вже не раз сказав, просто відмовляли і все. Але польська Тесла в Варшаві не приймає тому, що просто не справляються з європейськими Теслами, які записуються до них, і є зараз по місяцю і по два черги, потім їх переносять, і, на жаль, багато з вас, із моїх знайомих, і ви зараз дивитесь, і знаєте це, що навіть якщо записались через аплікацію, приходить термін, там, через місяць, через півтора, і вам буквально за день чи за два переносять термін на слідуючі 30 днів дозаду чи допереду, і, ну, люди вже купують готелі, бронюють, купують квитки, там все, що треба, їдуть, і, на жаль, відбувається така ситуація, тому прийняли таке рішення, що не приймають американських автомобілів в Варшаві, і невідомо, коли їх будуть приймати. Тому що, як прості цифри, якщо за цілий 2022 рік варшавська Тесла продала тільки 1000 Тесл, то в цьому році, в 2023, кожний квартал салон варшавський продає більше, ніж 1000 автомобілів. Тобто не 1000 на рік, а більше 1000 кожні 3 місяці. І зараз приймає тільки, тепер гарні новини, зараз приймає тільки Прага. До речі, місяць тому назад вона кілька відмовила, бо до них теж був великий наплив, і вони кілька unsupported cars відмовили знайомим моїм, але, наскільки я знаю, на сьогоднішній день знову приймають. І ще одна гарна новина. Тепер сертифікати, бо, власне, про сертифікати мене в основному і питають, як їх відновити, коштують вже в два рази дешевше, тому що в Польщі це мені не підтвердили, бо вони просто не приймають зараз американські автомобілі, тому не можуть мені це підтвердити, бо це не від них залежить, а від інженерів вищого рангу, які після приймають цей автомобіль в роботу, як він приїжджає на звичайний сервіс, то вже не потрібно для процедури відновлення сертифікатів робити high voltage тест. Відповідно, мінус 640 євро для Тесли, а плюс для вашої кишені. Вам не потрібно платити цих 600 євро за high voltage тест тільки для того, щоб пройти сертифікати. А самі сертифікати, наприклад, на модель 3 коштують взагалі $300. Раніше коштували 500 десь доларів приблизно, якщо перевести там чи чеські гроші, чи польські злоті на долари, то раніше це коштувало $500, зараз це коштує десь $300-$350, в залежності, скільки там піде на то роботи, чи ніхто до цього не лазив там в комп'ютері, і як, чи легко, чи важко було працівникам і інженерам Тесли зробити і відновити знову сертифікати. Відповідно, гарна новина. Сертифікати зробити можна в два рази дешевше, навіть в три, бо раніше десь то разом все обходилось $1200, зараз можна це зробити за 300. Але до Варшави, на жаль, не можна не записатись, не приїхати, просто не приймуть. Але Прага не так далеко, в Чехії можете записуватись, пишіть до них мейл. Кому цікаво, як писати, пишіть коментарі під відео. Я вам напишу мейл безпосередньо до сервісу. Або можете зайти на tesla.com і вибрати «Contact us», знайдіть нас, вибрати там чеський сервіс, там повинен бути теж контакт до них. Телефон є там, не пам'ятаю. Якщо навіть мейл до sales, до відділу продаж, я думаю, вони теж перекерують, зроблять керування до сервісу. Це, власне, і була основна мета запису цього відео, щоб вам розказати, що сертифікати вже подешевшали, що їх роблять, що якщо маєте можливість десь записатися далі, там, не знаю, в Австрії, десь в Вену, чи може ще в якісь сервісні центри, пробуйте, стукайтесь, дзвоніть, пишіть, висилайте свій ВІН-код,
В мейлі пишіть запитання, що так і так купив автомобіль в Америці чи в Європі, довго пливло, їхало, ремонтувалося, було офлайн, пропали сертифікати, хочу відновити сертифікати, будь ласка. Чи можете ви мені з цим допомогти і скільки це буде коштувати? Все, коротеньке відео, боже, коротенький меседж такий написали в Google, тлумач, перекладач закинули, перевели на англійську, чи на польську, чи на яку, чи на чеську мову. Все буде зрозуміло, вам відпишуть і все. Шукайте, хто вам буде допомагати, якщо ви не можете виїхати. Якщо що, звертайтесь під відео, я вам скину контакти моїх перевірених знайомих, друзів, які займаються в цей момент перевезенням і трансферами автомобілів з України до Європи. Теж допоможуть, нема питань. Всього вам найкращого, тримайтесь, будьте здорові.